В Україні можуть знову запрацювати казино та букмекерські контори. Депутати Верховної Ради на початку наступного року розглянуть відповідний законопроект, пише газета «Сьогодні». Народні обранці вже не раз намагалися легалізувати гральний бізнес і тоталізатори, але необхідні документи так і не ухвалили. Хоча із забороною такого бізнесу в Україні рахуються далеко не всі підприємці. Правоохоронці регулярно викривають підпільні казино.